Правильний режим харчування – важлива умова нормальної життєдіяльності. Добовий пайок повинен бути розділений на кілька разів. Такий дрібний прийом їжі покращує засвоюваність, виключає переїдання і зберігає відчуття ситості впродовж дня. Насправді режим харчування є дуже важливим, і наш організм дуже тонко реагує на години прийому їжі. Необхідно снідати, тому що зранку ми заряджаємо наш організм енергією і даємо поживні речовини. Але на рахунок вечері варто задуматись, не варто вечеряти за 2-3 години до очікуваного сну. Окрім трьох основних прийомів їжі, є ще два проміжних – між сніданком та обідом та між обідом і вечерею. Варто додавати легку їжу, легко засвоювану та корисну. Здається, що немає нічого легшого і природнішого для людини, як дихати. Проте насправді ми недооцінюємо важливість цього процесу. Виявляється, від того, як ми дихаємо, залежить не лише наш фізичний стан, самопочуття та інтелектуальний розвиток, а й власне здоров'я. Правильне дихання стимулює роботу серця, головного мозку та нервової системи. Починаючи займатися, ви швидше за все відчуєте неприємні симптоми, пов'язані з нестачею кисню. Проте згодом всі побічні відчуття припиняться. Але не забувайте, що після таких тренувань ви маєте почуватись добре, тому прислухайтесь до свого організму. Про те, що треба вмиватися вранці і ввечері, знають всі. Але важливість значення цієї гігієнічної процедури часто недооцінюють. Обов'язково внесіть у ваш щоденний графік догляду за шкірою пункт «Мивання обличчя». Впродовж дня в нас на шкірі залишається пил, залишки поту, різні косметичні крема, тому їх треба обов'язково на вечір змивати. Під час сну шкіра оновлюється, а якщо ви вмиєтесь на ніч, цей ефект підсилиться. Перед сном треба обов'язково змивати косметиком. І взагалі вмиватися треба не лише жінкам, а й чоловікам.